Добрий вечір. В ефірі відверта розмова. І сьогодні гість нашої студії Іван Семенович Боршош, перший заступник голови Сумської обласної держадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Іване Семеновичу, я знаю, що минулого тижня ви були в столиці. Власне, з якою метою ви їздили до Києва і які новини привезли до Сум? Дякую. Насправді, мета поїздки – це була нарада в адміністрації президента України, і вона якраз стосувалася співпраці з волонтерами, а також побудовою нової інформаційної політики на території областей, зокрема Сумської області в тому числі. В чому має заключатися ця інформаційна політика, на думку президента? Перше, це у відкритості, абсолютної відкритості до засобів масової інформації. Друге, це заклик до засобів масової інформації з тим, щоб не поширювати фейкові новини, ну, точніше, щоб говорили правду і якби висвітлювали позицію держави, а не окремих груп. Ви сказали про співпрацю з волонтерами. Я знаю, що в обласній адміністрації теж з'явився новий напрямок – це більш тісна співпраця з волонтерами. Саме чому так? Ну, час показав, сьогоднішні реалії показали те, що без волонтерів насправді ситуація могла би бути набагато гіршою. Тобто це небайдужі люди, котрі ціною втрати робочого часу, особистих коштів, деяких преференцій, вони просто працюють на благо тих людей, котрі зараз є в зоні АТО. Це ті небайдужі громадяни, котрі допомагають перевозити особисті речі бійців, допомагають із харчуванням, із зібранням коштів на придбання тих чи інших засобів. Тобто, ну, я б сказав, сьогодні це цвіт нації, котрий допомагає військовим, ну, які найбільш ефективно сьогодні співпрацюють із військовими. Наскільки я пам'ятаю, Сумщина друга в Україні за кількістю, за об'ємом тієї гуманітарної допомоги, що йде на Схід. Ви сказали, що волонтери – це значна частка цієї допомоги. А що, власне, йде від влади, від обласної влади? Насправді тут все дещо заміксовано, поєднано. От, наприклад, вчора волонтери перевозили картоплю 70 тонн, яку збирали адміністрації. Тобто тут цікавий досвід волонтерів у пошуку шляхів доїзду до тих чи інших об'єктів, бо насправді так звана територія АТО, ну, сьогодні там тиша, завтра може бути постріли і так далі. Плюс зруйнована інфраструктура, дороги і так далі. Наші волонтери доволі непогано володіють картою цих доріг і, відповідно, доставляють цю всю зібрану гуманітарку, ну, в найкоротші терміни. З іншого боку, вони там бували десятки разів, власне, як і я, там був не один десяток разів, але питання в тому, що вони вже мають тісні зв'язки не тільки з керівництвом, скажімо, а й з окремими офіцерами, солдатами і так далі. Тобто найбільше знають потребу наших бійців, і, відповідно ж, найякісніше можуть їм допомогти. Тому що, ну, скажімо, сьогодні картоплею вони забезпечені на 100%, там макаронні вироби на 100%, цибуля і так далі також, ну, на 100%. Але ми ще розрізняємо допомогу мирним громадянам і допомогу нашим військовослужбовцям. Тобто ще є інший напрямок – це гуманітарні грузи на території, які постраждали від АТО. Тут інша ситуація, і там, ну, скажімо, там допомоги треба набагато більше. Це і відновлені роботи, і будівельники, і ті ж продукти харчування, і так далі. Ну, ви сказали, сьогодні тиша, оголошене перемир'я, яке де-не-де, щоправда, порушується. Це означає, що це привід трохи розслабитися, і волонтерам в тому числі? Я би сказав, що потрібно навпаки замислитися і готуватися до, ну, як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Напевно, що наш ворог сьогоднішній, він не є щирим, це вже доказів цьому є десятки, тому розслаблятися однозначно не потрібно. Єдине, що це дійсно допомога сьогодні і психологічна, в тому числі, нашим хлопцям, які там постійно перебувають. Тобто воно, звичайно, потрібно, але до розслаблення тут мова не ведеться. Ну, сьогодні Сумщина у жалобі. Ми втратили своїх найкращих жителів, військових артполку. Якою інформацією ви володієте і що можете сказати, і чим влада допомагає сьогодні сім'ям загиблих? У нас давно вже прийнято рішення обласної ради. Кожна сім'я, яка втратила своїх бійців, вона отримає 100 тисяч гривень. Для цього там потрібно зібрати певні документи. Це вже справа технічна, скажімо так. Беремо під опіку ці сім'ї, звичайно, соціальний супровід, допомога з дітьми там і так далі. Всі гарантії, які держава надає, вони всі будуть виконані. Звичайно, ми розуміємо, що цього дуже мало і взагалі найбільша цінність у світі – це життя людини. І тому якось оцінити втрату і обсяг, ну, це неможливо фінансовими чи якимись матеріальними чинниками.
Тим не менше, ми фіксуємо ці всі моменти, ми будемо піднімати питання про перейменування шкіл, вулиць, про уроки мужності в школах, про піклування про родини цих загиблих воїнів. Однозначно це питання буде вирішуватись. Окрім таких патріотичних заходів, які ви тільки-но перерахували, чи буде посилена обороноздатність наших загонів, де служать сумчани якимось чином? Тобто, чи будуть направлені сили саме на те, щоб якось закупити амуніцію, якось посилити їх? Бо втрати величезні, насправді. Ну, насправді, тут інформація достатньо закрита. Ну, звичайно, буде посилено. Більше того, сьогодні Україна готується до прийняття дуже серйозної зброї з Європи та США. Що стосується посилення обороноздатності, боюся сказати інформацію, яку не можна казати, це буде достатньо суттєво поліпшено. Скажімо, важка техніка та артилерія – це в рази буде збільшено. Що стосується амуніції, так, ми сьогодні спробуємо разом з громадськими організаціями взяти під особистий контроль кожного бійця. Тобто, якщо раніше ми, співпрацюючи з військоматами, з військовими частинами, ми казали про кількість, там, скажімо, там 300 бронежилетів, 150 касок, то сьогодні у нас є таке бажання і ідея взяти під особисту опіку, допустимо, кожного окремого бійця. Хай це будуть районні меценати, міські, загалом обласні, але тоді буде комплексна допомога окремому конкретному бійцю, а не загону, бо, на жаль, практика показує, що не дуже ефективно використовуються ті речі, які передають та амуніція, власне, ті кошти, котрі сьогодні виділяє влада в тому числі. Скажімо, для прикладу, мені прикро це казати, але кошти, виділені на придбання амуніції для наших військових, досі на рахунках в обласному військкоматі. Тобто про ефективність використання коштів ми не можемо говорити. На жаль, бюрократична машина Міністерства оборони, вона тут не спрацювала абсолютно. І ми мусимо це визнати, бо тут приховувати, як то кажуть, нічого. Ви сказали про допомогу від європейських партнерів, яка має надійти. Сьогодні у Сумах місія ОБСЄ. З чим приїхали, чим зустрічаємо? Вони черговий раз хочуть перевірити стан нашої обороноздатності, а також лінію кордону. Як відомо, Сумщина має кордон з Російською Федерацією 562,5 кілометра. З них 91 кілометр водний, тобто цікаво буде, як, ну, напевно, всі вже бачили нову форму кордону, тобто буде ров, будуть надбудови, будуть там лінії упереджувачі і так далі. Наша місцевість доволі різноманітна, тобто є важкі ґрунти, є болотиста місцевість. І ось у ці моменти спеціалісти хочуть дати поради, подивитися, власне, ну, і дати якісь поради нам. Тобто це більше такий дорадчий орган, який нам буде допомагати у демаркації кордону з Російською Федерацією. А з цього приводу таке питання. На каналі АТВ є проєкт «Політична кухня», і останнім гостем там був учасник АТО Олександр Бойко. За його словами, Сумщина абсолютно не захищена навіть від маленьких диверсійних груп. І я думаю, що це питання, напевно, варто адресувати саме вам, тому що ви займаєтеся цим питанням. Що ви думаєте з цього приводу і чи варто панікувати? Ну, я б не нагнітав паніку. Насправді, абсолютні поняття, такі як захищена, незахищена, вони мають відносний характер. Безумовно, Сумщина має ту кількість бійців, які наділяє держава. Тобто є норматив, і кількість прикордонників у нас сьогодні відповідає тим нормативам. А якість їх підготовки, я би сказав, ми мусимо пишатися такими бійцями, бо вони одні з небагатьох, котрі вийшли з оточення, і попри наказ скидати зброю, залишати техніку, вони приїхали плюс 2 БТРа, плюс декілька десятків автоматів, купа набоїв, і також взяли двох російськомовних язиків. Тобто полонених. Я би сказав, що ми мусимо пишатися такими нашими прикордонниками. А те, що стосується диверсійних груп, так, звичайно, можливість, така ймовірність, вона є так само, як і на нашого боку, на території Російської Федерації. Це не є секретом, але це реалії. Для цього є відповідні структури, в тому числі і прикордонники, і Служба безпеки, і органи внутрішніх справ. Теоретично все можливо, практично час покаже. Наскільки успішно розслідуються справи щодо вибухів у Шостці, щодо дзвінків з приводу замінування у Сумах і так далі? Ну, з другого почну. Дзвінки лунали з Луганська, це зафіксовано. Отже, це ми так розуміємо, як спроба дестабілізувати ситуацію. З іншого боку, не телефонують з території області, значить, не так уже їм тут легко і не так їм вже тут комфортно, скажімо так.
робити. Що стосується вибухів, зараз іде розслідування, є декілька версій, ну, інше поки що не маю права казати, але слідство рухається. Пошук сепаратистів всередині. Як сьогодні маю нагоду спілкуватися з вами, тому спитаю. Ви були учасником тієї наради, коли була висловлена ініціатива щодо звільнення голови Ямпільської райдержадміністрації. Це чистка в лавах держслужбовців, чи що це? І за якими критеріями це робиться? І чи є люди, які потрапили у перелік наступних? Дякую. Ну, насправді, там було значно більше уваги, ніж цього потребує це звільнення. Ще на початку цього року була довідка про стан соціально-економічного розвитку району. Ямпіль був другим знизу. По більшості показників він був першим знизу. Тому говорити про якісь там політичні чи якісь чистки, ну і, власне, щоб там не казали, але позиція очільника. Хизуватися стрічками колорадськими, ну, я не бачу підстав, тим більше сьогодні, коли ми в стані війни з Російською Федерацією. Тобто там є позиція очільника, він не йшов на контакт, він блокував будь-які рішення. До речі, він вперше тоді був у Сумах з моменту призначення нового губернатора. На думку Володимира Шульги, Сумщина сьогодні переповнена переселенцями. Ми говоримо про близько 4 тисяч людей. І ці люди не надто охоче бажають їхати до районів, а обласний центр не витримує такого навантаження. Що робиться з цього приводу, аби це було коректно і спокійно? Ну, доречне запитання. Ну, скажімо, ми дуже ввічливо мужчинам радимо, коли вони привозять своїх дружин, матерів, дітей, онуків, залишати жінок і дітей в Сумах, на території області, ми їх забезпечимо житлом, продуктами і так далі, а самим повертатися і боронити нашу державу, свою землю. Це перший крок. До речі, після таких наших дій відсоток мужчин знизився, ну, відсотків на 60. Тобто зараз в основному жінки, діти, ну і пенсійного віку. Що стосується заповненості, так, дійсно, у нас 4079 осіб на сьогоднішній день. Ротація 400-450 осіб на тиждень. Але частина приїжджає, прибуває 3-4-5 днів. Ну, у нас є така можливість до 10 днів тримати їх там харчі, перепробування і так далі. А дізнаються інформацію, що в обласному центрі немає, землі в обласному центрі не дають. А, до речі, деякі з них, я не хочу нікого образити, але працювати не хочуть. Тобто вони приїхали. Ми теж отримуємо таку інформацію, тому є така позиція в деяких переселенців, що вони постраждали через нас, через бандерівців. Ми також всі бандерівці, сумчани. І ми їх зобов'язані утримувати там і так далі. Тобто, ну, сьогодні є можливість, особливо віддалені райони, там Ямпіль, Середину Буда, Путивщина, Липодолинський район, Лебединський район, Охтирський. Є пропозиції із поселенням і наданням земельної ділянки. Тобто, будь ласка, ведіть господарство домашнє. З робочими місцями важкувато, але тим не менше, навіть і тут у нас є пріоритет по забезпеченню робочим місцем наших гостей. Але, ну, така ситуація, хай мене вибачать переселенці, але вони, ну, в основному їх більше цікавить житло в Сумах. Ну, робоче місце – це там четверте або п'яте. Там школа для дитини, медичний огляд, пенсійні моменти там і так далі. В цьому проблем немає абсолютних, а все інше потім. Ну, якщо із дорослими виникають проблеми, то із дітьми, здається, ні. Всі пішли до школи. Як це було організовано, наскільки це було важко? Наприклад, місто Суми прийняло 367 дітей. З 1 вересня вони пішли. До речі, такий факт. Батьки цих дітей, ну, частина, не забажала взяти участь у мітингу до Дня міста. Ну, якби там подякувати сумчанам, я не знаю, як це правильно сказати. Але факт такий є. Тобто десь до 40 батьків попросили виступити на мітингу, вони відмовились. Я не хочу коментувати, власне, ні позитивно, ні негативно, але це просто факт. Щодо дітей, жодних проблем немає. Абсолютно більшість їх російськомовні. З цим проблем у нас у школах зовсім немає. Комунікація вільна. Навіть декілька батьків є також вчителями в наших школах. Їх прийняли на роботу, вони працюють вихователями, вчителями і так далі. Тобто жодних проблем з дітьми немає. До вищих навчальних закладів не зверталися, було один запит, але передумали, в Київській області вступили до вишу. Тобто у нас таких дітей немає. У Сумах було скасовано День міста у зв'язку з жалобою, а взагалі як відзначають по регіону свята нині?
Чи все скромно, чи по-різному буває? Ну, зважаючи вже сьогоднішні реалії, то, звичайно, будь-які масові заходи, вони, по-перше, несуть певну небезпеку. На жаль, ми вже перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією, тому будь-які моменти для того, аби скористалися наші вороги, ми намагаємося уникати. Тим не менше, ну, скажімо, місто Шостка – це їхній вибір, і я вітаю такий вибір. Вони забезпечили повну безпеку своїх мешканців. День міста минулу п'ятницю пройшов. Я бачив враження від жителів. Люди вже, власне, давно не бачили свята, і ці реалії, ну, вони потребуються таки відпочинку. Шостка наповну відзначила День міста і День визволення міста. А натомість місто Суми, Конотоп, інші абсолютно, ну, майже в абсолютній масі урізали ці святкування, і це також нормально сприймається, бо сьогодні, тим більше після оголошення жалоби, було б недоречно. З іншого боку, Суми приймали чемпіонат з мотокросу всеукраїнського рівня. Ми змогли його провести на тому ж рівні, як і раніше, незважаючи на те, що ми прикордонний регіон, що в нас є небезпека якогось вторгнення. Вона існує будь-коли. Я б не хотів би нагнітати обстановку, зараз вона також існує. Тобто ситуація складна, як завжди, але вона стабільна в області. Хотілося б нам чи ні, але на дворі вересень, регіон готується до зими. На вашу думку, чи встигнемо підготувати і житловий фонд, і соціальну сферу до опалювального сезону, і чи перезимуємо? Ну, робота в цьому напрямку ведеться. Насправді, проблема більше в тому, чи встигне держава, хоча зараз я бачу, вже є позитивні кроки, тобто чи будемо ми забезпечені газом. Для того, аби скоротити кількість газу, який ми потребуємо, область виділила 17,8 мільйонів гривень на переоснащення котелень. В основному це об'єкти соціальної сфери, лікарні, школи і так далі. В основному в сільській місцевості та в районах. Це, за нашими підрахунками, мусить скоротити десь до 20-22% потреби в газі. З іншого боку, наші Суми Ліс, Суми Агроліс запевнили, що дров вистачить на будь-які обсяги для Сумської області. Тобто в цьому плані проблем не буде. Ще таке питання. Ну, окрім зими, попереду вибори. І ваші прогнози, чи відбудуться вони взагалі? Ми отримали план підготовки. Сумська область абсолютно готова. Сьогодні, завтра, післязавтра перевіряються окружні комісії, їхнє забезпечення. Тобто наявність телефону, приміщення, інтернет, зв'язок, охорона і так далі. Це все сьогодні на належному рівні. Завтра, післязавтра буде висновок про роботу цих комісій. А отже, перший етап, скажімо так, ми проходимо на днях. Далі все залежить від волі керівництва. Але що стосується Сумської області, я не бачу абсолютно жодних передумов, аби їх не проводити. Тобто технічно, фінансово, організаційно, матеріально Сумщина готова здійснювати виборчий процес. Іван Семенович, і останнє питання таке. Все ж таки повертаюся до ситуації в Україні. Багато сімей і родин у Сумах думають над тим, аби все-таки забирати дітей і кудись переїздити. Ну, можете звернутися сьогодні в нашій студії і сказати щось жителям Сумщини, як себе поводити? Насправді, я хотів би сказати, що, власне, нам іти немає куди. Ми живемо в одній нашій державі, Україні. Боятися ворога – це давати йому ще один шанс. Ми цього не будемо робити. Наша країна має достатньо волі, сили, розуму. У нас прекрасні мужчини, котрі воюють сьогодні, котрі захищають батьківщину. Хотілося б побажати нам дещо більше досвіду нашим військовим і дещо більше злагодженої роботи військкоматів, які, на жаль, на мою думку, абсолютно не були готовими до такого процесу. Тим не менше, це війна. На жаль, на війні є втрати. На жаль, ми втрачаємо кращих. Але моє сподівання, моє відчуття, що вона повинна ось-ось уже завершитися, причому нашою обов'язковою перемогою. Дай Боже, для України все буде добре. Я дякую вам за відверту розмову. І нагадую нашим глядачам, що сьогодні у студії ТВ був Іван Семенович Боршош, перший заступник голови Сумської обласної держадміністрації. На все добре.